Чернівцями у вас багато що пов'язано. Багато, дуже багато. По-перше, ми з Чернівців почали. Це як наш відправна точка була. Ну і дуже ми давненько тут не були. І дуже приємно побачити знову Чернівці через стільки років. І дуже хочемо тут зіграти. Незважаючи на те, що сьогодні така похмура погода, я думаю, що ми сьогодні принесемо вам трошки посмішок, трошки тепла і сонця, які привезли зі Східної України. І сьогодні у нас є Алла, представник Червоного Хреста. І я думаю, вона пару слів скаже, а потім ми вже поговоримо про музику. Як зародилася ідея? Доброго дня всім, шановні. Під час однієї зустрічі в столиці нашої України, місті Києві, я зустрілася з продюсерами, які започаткували тур по Західній Україні, і на нашу пропозицію підгукнулися щиро і відверто, що під час концертів зініційовано збір коштів для бійців, які зараз проходять реабілітацію, лікування в нашому Чернівецькому військовому госпіталі. Проінформую, що протягом 2014-2015 року пройшло лікування і реабілітацію 1824 бійця мобілізованих. Сьогодні знаходиться 3 бійця поранених, 324, які пройшли дуже складні операції, і запас ліків, і медичне обладнання в зв'язку з цим свою ісчерпується, і ми хочемо сьогодні під час концерту, щоб кожен громадянин, який виявив, а я спілкувалася дуже з багатьма, які казали, що вони хочуть частинку своєї доброти не тільки відпочити, подрайвувати, як сказали, а і пожертвувати свою хоча б гривню, але з тою метою, що ми спимо спокійно і принести полегшення. А це одна із основних мети Червоного Хреста – полегшити страждання людей, які зараз виконує свій військовий обов'язок. Я дуже дякую групі, це легендарна група, мені дуже приємно, бо свої студентські роки починала. Естраду ви підняли, і сьогодні така честь з вами разом бути. І я думаю, що наші волонтери, скажу, що відгукнулися учбові заклади, Чернівецький державний індустріальний коледж, Буковинський державний медичний університет, Чернівецький кооперативний економіко-правовий, і учні загальноосвітньої школи 31-ї. Це відповідальні, серйозні, дуже комунікабельні наші волонтери будуть збирати кошти. Я дуже дякую вам ще раз, що ви нам дали таку можливість. І вам дякую. Я думаю, що чернівчани відгукнуться. А тепер прошу, переходимо до запитань. Прошу називатися, називати ЗМІ, ставити запитання. Ірина Пантелєєва, телеканал «Чернівці», радіо «Блиск». Розкажіть, будь ласка, про ваш концерт в «Made in Ukraine». Ну, ми, коли вирішили зібратись, це було 2 роки назад, ще, скажімо, до революції, так? І був готовий матеріал, якось пісні самі по собі писались, тому що, скажу чесно, не подобалась ситуація в країні, як то кажуть, за часів Януковича, так? І ці всі треки написані, власне, скажімо, не обов'язково так близько, написані, скажімо, до тої ситуації. І ми вже зібрались писати, і якраз у це все пішла революція і так далі. Ну, це не то, що було, і назва була вже тоді готова. А коли пішла революція, і на Україну пішла оця, як то кажуть, мода на Україну, в мене особисто навіть було, можна називати «Made in Ukraine», тому що воно занадто якось попало в ситуацію, що ніби ми випустили альбом, знаєте, якби кон'юнктурно. Ні, це все було до того часу, всі 16 треків. Що сьогодні можна буде почути на вашому концерті? Це тільки нові пісні із вашого нового альбому, чи це будуть все ж таки ваші легендарні хіти, які вже перевірені часом? Ну, ми побудували сьогодні програму так, 50 на 50. Бо це треба, напевно, бути садистом, щоб відразу всім людям. Що ти на пісні гониш? Будуть свіжі пісні із запахом нафталіну. Але в новітньому якомусь виконанні, бо, розумієте, справа в тому, що Сергія з нами нема зараз, Кузьмінського. І ми принципово вирішили не брати нікого
формацію брати Гадюкіни, нового члена колективу, і хтось нам пропонували, що фронтмен має бути такий. Але вирішили так спільно, вирішили, що цей прапор своїми силами будемо нести, поки живі. Так, прошу. Тарас Піц, радіо Буковина. Відомо, що путівку в життя вам дав фестиваль «Червона рота» у 89-му році в Чернівцях. Як ви згадуєте свій виступ? І як гадаєте, що зараз заважає в Україні зробити такий фестиваль суспільно значимий, як та «Червона рота»? Ну, знаєте, на той час, мушу вам сказати, «Червона рота» – це був дуже знаковий фестиваль. І за той весь час, скажімо, радянських часів назбиралася ця критична маса гуртів різних, які тільки сиділи і чекали, де ж би нам зіграти, бо не сильно давали грати. І, власне, цей фестиваль такий був, як бомба взірвалась. Ну, я маю на увазі в доброму значенні цього слова. Після цього трошки, звичайно, як завжди буває, воно спростилось. І зараз, звичайно, чекати такого фестивалю, який би оця критична маса, вона все одно має вихід десь, гурти грають. «Червона рута» є до сих пір, я не знаю, наскільки успішна, але є. Ну і знаєте, в принципі, зараз в музичному плані не є така ситуація, що чогось не можна. Да? А є феномен ситуації в тому, що коли все дозволено, то інтерес до якихось новітніх явищ, він припадає, на мій погляд. Тоді просто не можна, а потім і воно вибухнуло. І я вже це казав. Да? Ну, вибачте. Нема часу. Ще одне запитання. От ви видали новий альбом Made in Ukraine вже без Сергія Кузьмінського, але певно, що залишились раритети, записані з ним. Яка, можливо, їхня майбутня доля? Я не знаю, що це раритети? Що ви маєте? Тобто невидані записи. Ні, практично все, що в нас було, воно видане. Навіть такі записи ми давали в Бельгії, є концерт «Living Brussels». Це наш товариш Зенон Коваль, десь його там записав і потім нам подарував цей запис. Так що, в принципі, в нас такого нема, щоб ми якісь тримали там в записниках, як кажуть. Все, що було можливо, ну, знаєте, багато концертів, поганий звук з концертів. Це треба писати, як кажуть, багатоканальний запис, а цього не було змоги робити. І Сергій не писав в стіл, як то кажуть, твори. То, що було написано, воно видано. Прошу. Єлінка Пантелєєва, телеканал Чернівці, Радіо Блиск. Хотілося щось запитати. Загалом назва туру і назва вашого альбому самі за себе говорять. Назва досить промовиста. Але все ж таки, коли музикант виходить на сцену, він несе якийсь посил, якийсь меседж, як то зараз кажуть. Що ви хочете сказати своєму глядачу і слухачу? Ну, я, якщо можна, скажу, там хлопці, може, своє скажуть. Я вважаю, зараз такий час, що не можна впадати в нудьгу. Знаєте, як кажуть, що уныние – це гріх. І ми так само певний час сумнівались, грати концерти чи ні. Включіть телевізор, чи там почитайте більшість газет, все погано. Я не дивлюсь новини практично, я в інтернеті почитаю. Но це якийсь, може, якась установка. Всі канали включіть, там погано, і там погано, а там ще й війна, звичайно. І тому я вважаю, що є фантастичний такий, не пам'ятаю, розказ, автора не пам'ятаю, коли були, вони називалися якось як стабілізатори, щось таке. Коли десь погано, вони робили добре. Коли добре, вони робили погано. Я вважаю, що ми такі як стабілізатори, хоч трошки людям посмішок. Це не значить, що нам так радісно і ми такі дурнуваті, що не розуміємо, що йде війна. Але ми все-таки, я думаю, треба посміхатись і не надьгувати. От нести це світло всередині. Бо інакше ми скиснемо всі і скажемо, та ми програємо і все буде погано. В стражданні нема конструктиву, розумієте, треба щось робити. Якщо ти говориш там в Фейсбуці чи на каналі, що погано, то скажи, як добре буде. А просто казати, що ще все пропало, не наш шлях. Ви долучилися до такої благородної мети, ви допомагаєте нашим бійцям. І хоча б чимось, ви своєю творчістю підтримуєте їх. І, звичайно, це благодійність.
Але ви тим часом викладаєте свій альбом на вашому офіційному сайті у вільний доступ. Чому ви прийняли це рішення? Генюк, а ну кажи, не хоче говорити він. Скажи. Ну, також повернемося до того, що Ігор сказав вище, що така ситуація, треба, щоб давати людям радість, дарувати, і ти отримаєш потім назад. А, то ти так і так думаєш. назад... Десятикратно. Я не проти. Ні, щоб всі слухали, щоб всі наслаждались, бо ми ж це зробили, і нам це подобається. Хай слухають всі. І саме головне, що це потрібно людям. Це потрібно людям, що за тиждень перший, як ми виклали ці пісні, щось біля 100 тисяч скачувань було. Так що, якщо це, що ми зробили... Якщо подобається, то на здоров'я. Це, можна себе назвати щасливими людьми. А я в підтвердження скажу, коли поверталася з столиці, подарували мені диск, я його зразу передала нашим бійцям на передову. Підрозділ, не буду сьогодні називати. І вони сказали, дійсно, Алла каже, ми підняли настрій, каже, ми згадали свою молодість, покажемо приклад молодим, що нас сьогодні підтримують, каже, і цей диск ми на передовій слухали захватом. І про себе так само кажу, ми поверталися з Києва цілу дорогу в машині, наслаждалися, думали, як все має пройти, хоча б термін швидко прийшов, це б з квітня місяця, сьогодні ми в червні вже зустрічаємося, проводимо. І думаю, що нам ще подарують ці диски, і ми передамо прямо туди, в ті підрозділи, які сьогодні несуть свій почесний обов'язок. І тим більше скачування, це ж не примусове пожертва грошей, бо хто хоче, може безкоштовно то скачати, хто хоче, може перерахувати гроші. Значить, це відповідно... Скажи, я добавлю, перерахувати гроші, знову ж, на допомогу біженцям, на допомогу пораненим. Ми не вкладаємо зброю, розумієте? Ми принципово зразу вияснили, що держава повинна купляти танки. Ми купляємо, скажімо, бінти. Скажімо так. Сергій Кузьмінський, відомий музикант, і так само, власне, як і Андрій Кузьменко, якого теж зла доля забрала на той світ. Чи ви не вбачаєте в цьому якогось чорного фатуму? І розкажіть, будь ласка, ви взяли участь в концерті при святі Андрія Кузьменка. Яка доля буде, чи він вийде на відео, на аудіо, на сіях? Ми на перше питання, надзвичайно, це жахливо, що талановиті і відносно молоді люди йдуть від нас. А ті, які би могли ще писати прекрасних багато пісень, там зверху, напевно, видніше, кому раніше йти, кому так. І жаль, що, звичайно, їх нема. Ми приймаємо і приймали в Києві участь в концерті, присвяченому Андрію. І там ми виконуємо, і будемо у Львові ще, 21-го. Ми взяли пісню «То моє море». І вважаємо, що це якийсь подвійний зміст в цій пісні, тому що там є, як не дивно, про зелених людей. Зелені люди ходять самі на себе злі, зелені, як чоловічики зелені. Ми десь другий план вкладаємо, що все-таки присвячена ця пісня не тільки морю, а якби конкретно морю, яке ми маємо на нашій території, скажімо так. Якщо люди це зрозуміють, а не зрозуміють, то просто пісня, гарна пісня в нього. Тим паче її і співала, і сестричка Віка. І Віка співала, а це і так і написав Андрій. Не всі знають, скажімо так. Вас багато років не було чути. А один раз ви вже зникали на 10 років, і ваше повернення називали камбеком сторіччя. А зараз ви знову повернулися. Як ви змінилися за цей час мовчання, коли ось зараз останнім часом вас не було чути? Як саме ви змінилися? Як змінився гурт? Напевно, це питання до глядачів, слухачів, які ви приходять. Сьогодні прийдете до нас, да послухаєте, і ти скажете. По вашим власним відчуттям. Подорослі ж. І помолодішали разом з країною. Колись ви займалися підтримкою молодих гуртів. Тоді ще починав «Плач Єремії», «Мертвий півень». Сьогодні, як вже дорослі музиканти, які реалізувалися вже, чи продовжуєте ви підтримувати молодих? Я не можу сказати, що ми там їм дуже допомагали. Вони вже на той час були Єремія і Мертвий півень. Вони були насправді вже
У нас там був якийсь певний час центр такий музичний. Ну, не думаю, що ми їм сильно допомогли, вони самі пробились. Зараз ні, от реально на сьогоднішній день ми не допомагаємо молодим, тому що нам треба допомогти собі. Чому, поясню. Давно не грали, є проблеми навіть в тому, що звучання треба знайти, тому що десь не стало Сергія. І тому, якщо ми ще візьмемося комусь допомагати, боюсь, що ми не досягнемо того рівня, який би хотіли. Сьогодні ми вже там десь наближаємося до нього. Судячи з вашого останнього альбому, крайнього альбому «Made in Ukraine», все ж таки ви залишилися вірними своєму звучанню ближче до регі. Чи не виникало у вас бажання зробити звук більш жорстким, можливо, трохи більш дорослим? Ну, я би не сказав, що в нас регі. У нас насправді такі полі стилістичні. Ми завжди були, там і рок-н-рол, і рок, і регі в тому числі. І ну, таке щось подібне робив Френк Заппа, скажімо, один з наших улюбленців. І ми цього будемо дотримуватись, тому що бігати за модними стилями, ми ніколи цього не робили. Знову ж, прив'яжуватись до якогось стиля, так само він сьогодні модний. Ну, ми не йдемо по цьому шляху. А жорсткість звуку, я вважаю, краще енергетика має бути. А жорсткість, ну, купа хеві-металу грають, трясуть волоссям. Вроді хороша музика. А слухаєш там, наприклад, Rolling Stones, і вона ще більш для мене гостріша. Так що тут не в жорсткості справа. Ну, врешті-решт, вас колись називали українськими Rolling Stones. Ну, і я знаю. Ну, ми вважали, що зараз от такий звук в нас. Післязавтра може зовсім інакший бути. Постійно працюємо в студії і постійно тримаємо носа по вітру. За вітром. Скажіть, а яка доля зараз Гадюкіни Рекордс, студія, маю на увазі, вона існує, але там пишуться тільки пісні, чи ще якісь продакшн? Ну, насправді цей альбом писався. Це наша студія з Пашою. Ми, основна наша діяльність – це музика для фільмів. Ми пишемо як композитори, і там і пишемо, скажімо, ну, оркестри там невеликі і прочі. Так що ця студія, скоріше, більш туди. Але я ж кажу, цей альбом, і зводили ми в 2006 році, оцей, коли камбек, ну, камбек, Сергій. І трибют. Трибют в 2011-му, це все наша студія, якби. Але вона не є відкрита для, скажімо, для всіх. Ми не працюємо там, ну, наприклад, як то кажуть, за гроші. Студія там заплатив, прийшов, ну, там, на якісь години. Ми, я ж кажу, ми, скоріше, більш вона творча, у нас майстерня така. Над якими проектами, окрім власної творчості, ви ще працюєте? Ну, то ще тільки що сказали. Ну, фільми. Зараз будемо, от до нас прийшли, буде фільм іти режисер така Олена Дем'яненко. Дем'яненко, називатись він буде, по-моєму, «Моя любов, Фані Каптан». Каплан. Хто в Леніна стріляв? Каплан. Бо є режисер, наш товариш Каптан. Каплан, Фані. От. І будемо робити музику до цього фільму. Ну, ми з Пашою. Це повний. Сьогодні у нашого славетного земляка Іво Бобола день народження. Чи привітаєте його зі сцени? Вітаємо. І, може, зі сцени привітаємо. Ну, вже просто. Ну і ще одне запитання, попри те, що зараз нелегкі часи в країні, все ж таки ваші тексти залишаються іронічними, такими веселими, стьобними, прикольними. Звідкіля берете оцю позитивну енергію? Як то сказати, Бог його знає. Я думаю, Бог знає звідкіля. Так, прошу. Думаю, що не помилюсь, якщо зараз скажу, що всім цікаво, чого чекати від вас найближчим майбутнім. Вже після туру. Чи є якісь у вас плани, чи будете бачити після закінчення туру? Ну, знаєте, нас що закидають нам, що в тому альбомі більш серйозні тексти, більш соціальний альбом вийшов. Такі. Хотілося б, чесно кажучи, щоб всі тарапати пройшли поскоріше в нашій країні. І, відповідно, і вже ну, пишуться досить такі світлі і... Дихнути трошки легше. Так, пісні. Але він буде вже. Новий альбом, так. Ну, а як можна же чекати. А як же? Нужно. А ось ми сьогодні згадували про сестричку Віку. Чи підтримуєте зв'язок і, можливо, щось там народиться спільно? Ні. Ми її запрошували в 2006 році на 2011-му, вибачаюсь,
концерт пам'яті, і вона, я знаю, розмовляв, вона в Америці зараз. І вона каже: Ігор, я не можу, в мене в цей день, ну, в той день концерту, я казав, ми їх квитки купимо, і вона каже, нема проблем, але в неї якесь там було важливе засідання по документам, щось таке. Вона просто каже, от власне в цей день, каже, неділю раніше, пізніше, ну, на жаль, не вийшло, щоб вона приїхала, ну, бажання було. Це ж такі ознаки, то, що ми в різних країнах. Ну, та час там різний у нас, правда? Ну так. Да. Фізично важко. А коли гурти стають дорослими, а більшість із них і ті ж Скорпіонс, наприклад. Я ненавиджу Скорпіонс, чесно. Я чую Скорпіонс, мені ж погано. Я не знаю чому. Прекрасна група. От, ну, ті мідляки. То, я як їх чую, в мене мурашки по шкірі. То питання я, от, до себе. Ну так, так. Може він мені подобається, Клаус Менче. Це комплекс. Я жартую. Прекрасна група насправді. Але все ж таки, дуже багато гуртів задумуються про те, щоб зробити великий концерт із симфонічним оркестром. Чи виникало у вас таке бажання? А у нас же було таке на триб'юті. Ми на триб'юті робили, там був камерний оркестр і хор. І хор. В кінці. Ну, розумієте, зробити, аби зробити з оркестром, зараз модно робити з оркестрами. Але я вважаю, дуже гарно зробив Пітер Гебріел з оркестром. У нього є, називається якось Blood, ну, щось кров, я не пам'ятаю. О, от там оркестр, там розписаний правильно, його старі треки розписані в сучасній манері оркестровій. Ні, ото сидять скрипалі і пілять. І всі думають, як то кльово. Ні, там дуже правильно розписано. А це величезна робота. Так зробити раз, по-друге, вона достатньо затратна. І просто для раді одного концерту це треба думати концепцію цілу. Для чого ми це зробили? Тут зараз нам, от скільки нас є, їздити важко, тому що організаторам важко. А якщо ми ще привеземо 80 чоловік оркестра, то я знаю. Зроблено в Україні назва вашого альбому. А за що вам ще не соромно з того, що зроблено в Україні, і за що відповідно соромно? Ну, як на мене, зроблено те, що ми зараз маємо, і абсолютно не соромно насправді те, що сталося. Тому що я вам скажу чесно, ми в Києві зараз живемо з Пашою, зі Львова переїхали вже років 20. І от Київ раніше був практично російськомовним. Нічого немає, ніяких цих. Але зараз більше йдеш по вулиці, люди розмовляють по-українськи. Чому? Я вважаю, вони і були. Просто вони, може, стидались говорити по-українськи. Розумієте? І оце якось сталася ситуація, я йду і багато чую української мови. І це є прекрасно. Поза тим, що є російська, нема проблем. Я на двох мовах абсолютно нормально говорю. Нема проблем. Але оце якби радісно. Прошу. Багато говорю. А за що ж соромно? Ну... А ми всі, напевно, знаємо, за що сором. Я так думаю. За змарновані роки. Соромно. Я вам скажу, соромно хотілося і до цього більше музики зробити. І коли Сергій був, може, треба було більше його шарпати, давай робимо щось. Ну, то навіть не соромно, але є якась така думка, що треба було бути більш настирними. Може, мали би більше альбомів з тим же Сергієм, що в свій час. Ну. Але у вас ще все попереду. Ну, всіх нас все попереду. Ми віримо в реінкарнацію. Якщо ми говорили про майбутнє, трішечки згадаємо і минуле. Розкажіть, як вас все ж таки занесло на сцену? Наскільки я розумію, наскільки я знаю, багато хто з українських музикантів все ж таки не є професійними музикантами, які закінчували якісь музичні виші. Яка ваша історія? Ну, Міша, розкажи, як ти попав. Ну, я тут працював в Чернівцях, 83-й, 84-й. Жива вода така була група. Був такий Черемош. Жив я тут, от на Шевченко, в п'ятикомнатному общежитті. І ходив сюди в філармонію. І... На роботу. На роботу, так. Їздили по гастролях. Маршинці, Заставне, я ще пам'ятаю такі села. Попрацював, так, його бобл ще на Подпєвка був в Черемоші. Ще не сольник був. Да. Ну, в кожного своя історія. Так що з Черемцями в мене пов'язує дуже перше то Гадюкіни. Я маю на увазі перша то робота в філармонії, а друга то Гадюкіни. 89-й ми вже приїхали сюди на фестиваль «Червоний Руд». Ти вже все тут знав. Куди йти? Що? Так що таке. Яким же чином так склалася доля, що вас усіх зібрало в одну команду?
Це, напевно, питання людського фактору, тому що, ну, ми з Пашою там позакінчували музичні заклади, але це не факт, що ти якщо закінчив, то ти попав в Гадюкіна. Чи навпаки, якщо в тебе нема освіти, це кльово. Була ще версія, що там рок, рок-н-рол треба грати, взагалі не треба нічого знати. Це навіть заважає. Ну, я думаю, це людський фактор. Ми, скоріше, як люди, ну, мені так здається, підходимо один другому, а тоді вже музика. Тут не музичний фактор. Музика вас таки пов'язала. А потім вже музика, це. Ну, не пов'язала, а як це сказати? З'єднала. Що після сьогоднішнього концерту в Чернівцях і Львівського, які плани надалі? Де грати будете? Та є десь там у нас записано, я не знаю. Максим знає. Та будемо грати. У нас є думки продовжувати досить такі плани, як в дурного Махорки, кажуть, знаєте. Є плани альбом новий, і великий твір є плани робити. Тобто, планів багато. Дай Боже, щоб в країні було все нормально. Тому що тут одне з другим таке пов'язано, розумієте? Ігор зараз пише рок-оперу. Значить, ну, ми, відповідно, маємо її виконати, розумієте? Вивчити ноти. Да, вивчити ноти. Ну, освіти і бажання нам вистачає, щоб і з симфонічним оркестром працювати, і опери, і рок, і регі грати. Тобто, дійсно, треба, щоб був завтрашній день. І люди, яким ми допомагають, цей день бережуть. І дають нам надію, що він буде. Олександра Агієва, «П'ятий канал». Скажіть, будь ласка, от дуже багато виконавців їздять на Схід давати концерти. Чи плануєте ви поїхати на Схід і дати концерт? Ми постійно про це йде мова, і ми, я думаю, так і поїдемо. Просто у нас великий колектив, і нам важко з цією обозом виїхати, і апаратура, і прочі. Їздять люди, я от наскільки ж питаю постійно, двоє, троє, там, з невеличким якимось цим ластунками. Комбік, гідара, там, і все. А нам якось от не виходить поїхати, щоб це, ну, просто галочку поставити десь там подалі від цього, то ми так не хочемо. А якось плануємо, звичайно. Звичайно, плануємо. Просто, щоб це ще було доречно, розумієте? Чи щоб це було доречно, до кого ми приїдемо, чи бійцям це буде потрібно. Це, я ж кажу, формально відноситись, щоб потім нам хочеться дати повноцінний якийсь якісний концерт. А ось з цим проблема. На вашій музиці росли покоління цілі. От як гадаєте, чи є вам що зараз сказати о цьому молодому нинішньому поколінню? А ви знаєте, ми б не виходили на сцену, не поверталися, якби ми не мали що сказати. Тому що бряцати старими медалями, що ми в 89-му грали в Чернівцях і далі, це невірно. Я вважаю, що проблеми, які були, так і залишились. І багато проблем – це навіть не країни, а багато проблем людини самої по відношенню до себе. І тому, мені здається, наша музика, вона актуальна в якійсь мірі. І для молодих, і старих там. Ми бачимо вже три покоління на концерті. Діди, діти, і вже вони, їх діти там приводять своїх там. Ну, то і всі співають пісень це разом з нами. Значить, це показник. Значить, це... Я ще думаю, ми там прадіди будуть, правда, як вічні жит, знаєте, ходи по землі, так і ми будемо з бородами такі. Чого ви могли і хотіли би побажати і нашим глядачам, і вашим слухачам, та всім українцям? Вірити. Миру, миру. Да, в першу чергу миру. Хорошого настрою. Благосостояння. Задоволення від того, що вони роблять, щоб вони отримали задоволення. Щоб їм було легше йти по житті, щоб не було проблем, щоб вони не спотикалися о якісь непотрібні речі, які можна спокійно проходити. Перестати жалітися і робити свою справу. На своєму місці, кожний в кожній конкретній сім'ї, в кожній конкретній справі. Робити просто, жити на цій землі. Ну і ми зі свого боку бажаємо вам досягти ще більших висот. Тож нема де стати. Я скажу, що на закінченні концерту ми обов'язково скриньки відкриємо, ревізійна комісія оголосить
скільки сьогодні зібрали коштів. І за тиждень, я думаю, що ми на ці кошти придбаємо і прозоро, чесно вам оголосимо з відвідуванням начальника госпіталю Василя Васильовича. Він скаже, на яку суму що можна закупити, щоб це було цільове призначення, щоб наші ранені бійці відчули ту краплинку доброти і гуманності, які, я думаю, і закликаю сьогодні наших чернівчан краплинкою своєї доброти кинути в нашу скриньку, а ми потім прозвітуємо і розкажемо, як ми долучилися і як проявили свою місію. Ну і, мабуть, останнє запитання до вас. А ви несете хороший настрій людям. Який же ваш власний рецепт гарного настрою і гарного самопочуття? Молоді дружини. Я не знаю, я для себе, наприклад, я весь час щось, в мене якісь ідеї, я скажу, дурень думкою багатіє, і я кожен ранок стою, і щось в мене там є. Я якось так рятуюсь, от чесно. Ну то, я скажу, дурень думкою. Ну що ж, дякуємо всім за увагу. Чекаємо сьогодні в Dolce Club на концерт братів Гадюкіних на 20.00. Буде весело. Дякуємо вам теж. Всього найкращого. Дякуємо. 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 На все добре. Побачимо.